Чернігів готовий допомогти постраждалим внаслідок підриву Каховської ГЕС. Зокрема, надати пакетовану питну воду та продукти харчування. Також у місті готові приймати евакуйованих жителів Херсонщини, якщо буде така потреба. Про це на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 6 червня повідомив виконуючий обов'язки чернігівського міського голови Олександр Ломако. За його словами, нині ми маємо допомагати одне одному та працювати на випередження. Зазначимо, в ніч на 6 червня російські війська підірвали Каховську ГЕС. У зоні ймовірного затоплення опинилося близько 80 населених пунктів. Аби врятувати людей, проводиться термінова евакуація. Ми можемо передбачити певні рішення уряду або Ради нацбезпеки і оборони про якесь пропорційне розселення цих людей тимчасово по обласним центрам України або по території України. Крім того, не виключено, що якась кількість людей приїде самостійно, в тому числі до нашого міста. І якщо це станеться, можливо, в цьому потреби і не буде, але ми маємо підготуватися заздалегідь. Олександр Ломако наголосив на тому, що Чернігів готовий допомогти постраждалим продуктами харчування та одягом, адже частина мешканців Херсонщини опинилася в кризовій ситуації. Ми ці потреби вивчимо, потім звернемося до волонтерських організацій, до комунальних підприємств, до підприємств установ міста, до громадян. Якщо це буде в наших силах, ми зберемо і передамо цю допомогу. Також Олександр Ломако повідомив, що мав телефонну розмову з секретаркою Херсонської міської ради Галиною Логовою та запропонував їм допомогу у вигляді пакетованої питної води. Ми зараз через Асоціацію міст України вивчаємо потреби мешканців населених пунктів, які постраждали, і готові в рамках цієї потреби попрацювати над тим, щоб надати гуманітарну допомогу. Зокрема, наприклад, сьогодні на Чернігівводоканал ми отримали станцію сортування води, яку ми придбали за кошти міського бюджету. І вона, в принципі, досить швидко може пакетувати велику кількість води. І в разі потреби саме в питній воді в цій території, а ми розуміємо, що така потреба може бути, ми готові відправити там будь-яку кількість, там, яку можна буде доставити. Профільна комісія доручила управлінню освіти, фонду комунального майна, відділу квартирного обліку та приватизації житлового фонду підготувати пропозиції щодо місць можливого розселення та місткості будівель для евакуйованих громадян Херсонської області у разі їх приїзду до Чернігова.